а теж виявив радіолокаційну станцію окупантів у Джанкої. Наші партизани в ході розвідки району виявили станцію радіолокації противник ГЕ, яка знаходиться на південному заході від Джанкойського аеродрому. Станція ця виявляє повітряні цілі та передає інформацію на ППО, яке прикриває аеродром. Руха теж зазначає, що раніше це не рятувало окупантів від прильотів на згаданому об'єкті. Крім того, біля РЛС партизани руху теж знайшли ремонтну базу, а також місце стоянки військової техніки в населеному пункті Новостепове. Багато цікавого давно було передано силам оборони України, зауважують партизани, і анонсують: очікуємо пожежі. Також АТЕШ розвідав пункти забезпечення аеродрому Новофедорівка у Криму. Агенти АТЕШу провели розвідку складу з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами, які стоять на службі військового аеродрому Новофедорівка. Територія ця добре охороняється. По периметру розставлено безліч камер стеження. Але це не зупиняє наших агентів. Ми проводимо постійну розвідку військових об'єктів на окупованих територіях та надаємо інформацію силам оборони України, пишуть партизани руху. Бельбек демонструє, що наша робота є дуже ефективною і призводить до знищення окупантів. Збройні сили Російської Федерації тим часом почали використовувати так звані розумні дрони з машинним зором на фронті. Один із таких безпілотників був зафіксований на Херсонському напрямку близько 3 тижнів тому. Про це повідомляє техноблогер і військовий аналітик Сергій Флеш Безкреснов. Почуємо. Такі БПЛА можуть обходити засоби РЕБ. Окупанти намагалися атакувати катер української морської піхоти, проте він був перекритий засобами РЕБ. Після цього ворог запустив дрон з машинним зором, що навівся та уразив ціль. Машинний зір – маленький елемент, який не має нічого спільного зі штучним інтелектом. Це здатність БПЛА захоплювати ціль і уражати її. Штучний інтелект – це складніша система, яка дозволяє аналізувати ціль, зокрема, це нейромережі, що вміють навчатися. Пройде ще не один десяток років до того, як ЩІ зможе самостійно керувати дронами на полі бою. БПЛА з машинним зором можуть уражати техніку, що рухається та літає на великі відстані. Також для них неважлива втрата картинки, яка можлива через дію засобу РЕБ. Крім цього, різко падають вимоги до пілотів таких дронів, оскільки їм не потрібно бути професіоналами. Можна мати базових пілотів, які зможуть підіймати безпілотник і доводити його до об'єкта зверху. Далі безпілотник зможе сам долетіти та уразити, попереджає Флеш. Перебої з оборонною допомогою від Заходу можуть вже у березні спричинити дефіцит боєкомплектів для систем протиповітряної оборони, що перебувають на озброєнні України. Це вже попереджають аналітики Інституту вивчення війни. Як вважають експерти, ймовірно, саме через це Росія посилила свої повітряні атаки останнім часом. Якщо в Україні буде дефіцит зенітних ракет, це дозволить окупантам більш агресивно бомбити українські війська або навіть прифронтові міста. ЄСВІ нагадують публікацію видання The New York Times, котрі у статті від 9 лютого повідомили, що за оцінками американських чиновників, українські запаси ракет ППО можуть закінчитися в березні 2024 року. В Україні попередили, що стикаються з критичною нестачею ракет протиповітряної оборони, оскільки затримки із західною допомогою продовжують змушувати Україну накопичувати матеріальні засоби. Російські війська регулярно тиснуть на обмежену систему протиповітряної оборони по тилових районах України, завдаючи ударів російськими ракетами і безпілотниками в поєднанні з іранським та північнокорейським озброєнням. Таким чином, РФ намагається змусити українські війська витрачати ракети протиповітряної оборони, а також передислокувати системи ППО подалі від лінії фронту. Критична нестача українських зенітних ракет може дозволити російським військам використовувати ближче до нині нинішньої лінії зіткнення в Україні та за її межами у більших масштабах літаки, особливо пілотовані, які несуть важке корисне навантаження. Водночас, за словами експертів, Росія дещо знизила авіаційну підтримку наземних операцій на всьому театрі бойових дій. Через збиття російських винищувачів у Херсонській області в грудні 2023 року, а також знищення 14 січня літака дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Однак інтенсивні удари та тиск на повітряний щит України змушують Збройні сили України передислоковувати засоби ППО, які раніше могли стримувати російську тактичну авіацію, що діяла вздовж фронту і в російському тилу. У січні 2023
2024 року російська авіація активізувала операції з підтримки російських наступальних операцій на сході України, особливо поблизу Авдіївки. Це свідчить про те, що обмежені запаси українських зенітних ракет можуть давати російській авіації більше можливостей для нападу. Російські військові ще не проводили послідовних широкомасштабних авіаційних операцій на підтримку власних наземних наступальних операцій в Україні, а інтенсифікація російських авіаційних операцій у великих масштабах становила б істотну загрозу для країни, підсумували аналітики ЄСВІ. Нагадаю, що в ніч проти сьогодні, 11 лютого, російські окупанти запустили для повітряної атаки по Україні 45 дронів камікадзе типу «Шахет». Силами та засобами протиповітряної оборони було збито 40 з них. Про це повідомляє командування повітряних сил Збройних сил України. Ми дякуємо нашим повітряним силам. Ці ударні безпілотники противник запускав з районів Балаклава та Мищауда в тимчасово окупованому Криму. До відбиття повітряного нападу залучено підрозділи зенітних ракетних військ, мобільних вогневих груп повітряних сил та Сил оборони України, засоби РЕБ, розповіли наші військові. Загалом в результаті бойової роботи було знищено 40 ворожих дронів. Шахеди росіян знищували у 9 областях.